Голос, будемо говорити про чергову хвилю мобілізації, яка стартувала учора, 20 січня. Плани щодо мобілізації на Волині суттєво зростають, адже раніше було відомо, що мобілізують до 2000 волинян. Тепер виконувач обов'язки військового комісара області Роман Колик повідомляє, що це буде більше 2000 волинян. Усі ми пам'ятаємо про помилки, які були під час минулих хвиль мобілізації, і їхню ціну ми відчуваємо і нині. Отже, щоб допомогти вам трошки розібратися у ситуації і відповісти на ваші питання стосовно мобілізації, ми сьогодні до нашої студії громадського запросили адвоката Олександра Лавренчука. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Давайте почнемо з того, які права і обов'язки має людина з початку мобілізації і відтоді, як отримала повістку. Що необхідно знати, як діяти, щоб не перетворитися на злочинця? Ну, зрозуміло, що військовозобов'язаний – це фактично конституційний обов'язок кожного чоловіка, ну а тепер вже за сьогоднішнім законом про часткову мобілізацію вже й жінок. Перш за все, потрібно знати те, яким чином вручається повістка. Дійсно, передбачено, зокрема, законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про загальний військовий обов'язок і військову службу, що первинним документом, який говорить про те, що особа зобов'язана звернутися і з'явитися в комісаріат, це повістка. Повістка має бути обов'язково вручена виключно тій особі, яка викликається. Не допускається дійсно вручення родичам, близьким, сусідам. В повістці обов'язково має бути зазначено чітко прізвище, ім'я, по батькові особи, яка викликається. Має бути чітко вказана дата, місце і період з'явлення в військовий комісаріат, куди повинна з'явитися військовозобов'язана особа. Крім того, має бути обов'язково зазначено особу посадову, до якої викликається військовозобов'язаний, і має бути гербова печатка комісаріату, куди має прибути військовозобов'язаний. Такі повістки можуть вручати і органи місцевого самоврядування, вони на це також зараз уповноважені, і відповідні працівники військових комісаріатів. З моменту вручення повістки особа в будь-якому разі незаперечно повинна з'явитися в військовий комісаріат. Тому що саме нез'явлення в військовий комісаріат вже передбачає собою кримінальну відповідальність, якщо це нез'явлення було не з поважних причин. І відповідно, яка на цей момент може бути кримінальна відповідальність? Кримінальна відповідальність на цей момент за статтею 336 Кримінального кодексу України передбачено позбавлення волі від 2 до 5 років. І на цей момент навіть вже є близько 20 справ по Україні, де особи понесли відповідальність. Найвища міра покарання є 3 роки вже зафіксована в Закарпатській області, Тячівський районний суд. Найменші міри покарання зараз по Львівській області – це штраф, 510 гривень штрафу є, Сокальський район, якщо не помиляюсь, і є умовне засудження, рік звільнення відбування покарання. Дійсно, це питання є серйозним, є нагальним. Тут, що стосується ось цього закону, який підписав президент 19 січня, слід пам'ятати також те, що не можуть бути залучені для служби в антитерористичній операції особи, які перебувають в строкову військову службу, є обмеження. Крім того, не можуть бути залучені студенти, священники. Тут передбачається, що денної форми. Так, денної форми до 21 року, тому що з 21 року така відстрочка вона втрачається. Значить, військовозобов'язані будуть залучатися віком з 20 до 60 років. Як я вже казав, можуть залучатися жінки. Перш за все, це жінки медичних спеціальностей і спеціальності тих, які можуть надавати будь-які послуги, пов'язані з обслуговуванням військової служби. Що стосується старшого віку, військовозобов'язані 50-60 років, то вони можуть залучатися тільки на добровільній основі шляхом укладення контракту. Що ще є? Ті особи, які не служили, не були військовозобов'язані до 25 років, вони також можуть залучатися тільки на добровільній основі за контрактом, за умовами цієї четвертої хвилі мобілізації. Передбачено, що мобілізація буде в 3 хвилі. Перша хвиля ось з 20 січня до початку березня. Планується залучити, перш за все, особ офіцерського складу. Передбачено обов'язкове навчання протягом 15 днів в вищих навчальних закладах. Ну, це як ніби узгодження між собою якихось військових зв'язків, налагодження
контакту між військовослужбовцями. Друга хвиля – це в нас буде з квітня місяця протягом 60 днів, і третя хвиля буде з 4 квітня 60 днів. На перший етап планується залучити 50 тисяч військовослужбовців зі всієї України. І за другим етапом у цієї четвертої мобілізації передбачається ще 50 тисяч. Однак, як фігурує в розпорядженнях Міністерства оборони, взагалі загальну кількість планується збільшити до 200 тисяч, щоб забезпечити ротацію тих військовослужбовців, які вже перебувають з початку антитерористичної операції. Таку ротацію планується робити вже от з березня місяця цього року. Скажіть, ось ви говорили про людей, які не військовозобов'язані. Вони не служили раніше, так? Але чому от вони повинні прийти, і чи відрізняється от повістка, вручена їм і тим, які військовозобов'язані? Нічим вона не відрізняється. Взагалі передбачено, що може бути три документи, пов'язаних з мобілізацією, вручено. Перше – це мобілізаційне розпорядження. Друге, це, ну, тобто, мобілізаційне розпорядження – це пряма відсилка на закон, який підписав президент 19 січня. Друге може бути повістка, яка передбачена загальним законом про загальний військовий обов'язок. І третє може бути розпорядження комісара районного чи обласного. Ці всі три документи допускають, зобов'язують особу з'явитися в військовий комісаріат. Якщо особа стоїть відповідно на обліку, відмовитися від такого обов'язку він не може. Обов'язкова процедура проходження медичного огляду. І якщо особа не з'явилася, то в будь-якому разі необхідно підтвердити поважність причин нез'явлення. Тобто ті ж самі обов'язки, що і військовозобов'язані. Так. Так. Якщо людину не застали на місці прописки удома, які тоді дії відбуваються? Адже, ну, мені відомо, що нині залучили до цієї справи, скажімо так, пошуку людей і дільничних інспекторів там в селах. Так, дійсно, є такі процедури, але справа в тому, що ось цей обов'язок з'явлення передбачає, що якщо особа стоїть на обліку як військовозобов'язаний чи резервіст, то вона зобов'язана повідомляти комісаріат, де вона зареєстрована за місцем проживання, про зміну свого місця проживання. І якщо така особа не з'явилася, йому другий раз, третій раз надсилають повістку. І за третім разом вживаються тоді заходи для розшуку такої особи. Уточнюються дані, де ця особа працювала. Тому що, скажімо, є можливість не повідомляти комісаріати, якщо особа за наказом переведена в іншу місцевість. Тоді самі роботодавці зобов'язані повідомляти, що от особа прибула з такої-то місцевості, і тоді змінюється адреса реєстрації військовозобов'язаного. Його не потрібно буде шукати. Якщо ж дійсно кілька разів і за допомогою органів місцевого самоврядування дільничних інспекторів не вдалося встановити місце знаходження, то це дає підстави для внесення відповідних відомостей в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань і розшуку військовозобов'язаного. Які соціальні гарантії від держави людям, яких мобілізують? Людям і їхнім родинам? Ви знаєте, це, мабуть, найбільша проблема соціальних гарантій, оскільки вони ніби задекларовані, але реальних якихось дієвих кроків держава не зробила. Є фактично єдина соціальна гарантія тим особам, які працевлаштовані. Оскільки жодна особа не може бути звільнена з місця роботи протягом року, якщо вона офіційно працює. За ним зберігається, за військовозобов'язаним, середньомісячна заробітна плата, він не втрачає статусу підприємця. І протягом року ось таке виноситься наказ про те, що звільнений в зв'язку з відбуттям для проходження військової служби. На цей момент непоодинокі випадки порушення якраз роботодавців, які звільняють працівників в зв'язку з відбуттям служби. Однак це дуже просто оскаржити. І в судовому порядку є військова прокуратура, яка негайно реагує. Є в нас проблема також, чому немає соціальних гарантій. На цей момент нарешті і адвокати, і депутати спромоглися, щоб був Кабміном прийнято постанову про затвердження порядку надання статусу учасника бойових дій. Буквально тільки в жовтні місяці було внесено зміни до закону про статус ветеранів війни,
соціальні гарантії їх захисту, де учасників антитерористичної операції було включено до переліку тих осіб, які стають автоматично учасниками бойових дій. І відповідно породжуються певні пільги в зв'язку з тим, що вони мають такий статус. Однак ось цей порядок, який я згадав, він був 20 серпня 2014 року затверджена постанова Кабміну номер 413, він передбачає, що мають створюватись якісь ще органи, називається міжвідомчина комісія, яка має розглядати матеріали, чи дійсно особа має набути статусу учасника бойових дій в зв'язку з участю в антитерористичній операції. І ось цією постановою настільки розмито написано, яким чином і в які строки має ця комісія розглядати матеріали, що для мене ось такі соціальні гарантії, яких можуть набути особи в зв'язку з залученням до антитерористичної операції, є досить примарними. Написано, що ця комісія має протягом місяця з моменту виконання завдань антитерористичної операції винести відповідне рішення про те, чи може особа набути статусу учасника бойових дій. Питання. Завдання антитерористичної операції закінчується з моменту демобілізації чи закінчення антитерористичної операції в цілому? Я так розумію, що, мабуть, законодавець недаремно так розмито написав, для того, щоб чим подовше відтягнути відповідне набуття статусу учасника бойових дій. На цей момент, скажімо, мої клієнти до мене звертаються, вони привозять довідки з АТО про те, що дійсно підтверджується, що брав участь в антитерористичній операції, і ця довідка дає підставу для набуття статусу учасника бойових дій. Питання, з якого моменту? Якщо б дійсно цей порядок був уже проваджений, принаймні комісії були б створені, оці міжвідомчі, вони передбачаються створення в кожному населеному пункті. На цей момент в прес-центрах десь прозвучало, що в Луцьку, скажімо, така комісія має створюватись, але мені про її створення ще не відомо. За перший день мобілізації відомо, що вже з'явилося 11 військкомати, 11 добровольців, які готові там захищати Україну. Але, як ми знаємо, саме ці люди мають завжди найбільше проблем з статусом, соціальним забезпеченням. Ви розкажіть свого досвіду, які це найчастіше справи і чи вже є якийсь прогрес у вирішенні от якраз цих проблем добровольчих батальйонів? Проблема добровольчих батальйонів – це, мабуть, дійсно найбільша проблема. Скажімо, на цей момент до мене вже є звернення бійців батальйону «Айдар», добровольчого батальйону, про те, що вносяться кримінальні провадження по цьому батальйону як незаконне збройне формування. Це, мабуть, проблема самої держави, оскільки, якщо не забезпечено на державному рівні з Міністерства оборони діяльність законних збройних формувань, скажімо, військових частин, бригад, то особи добровільно виконують свій конституційний обов'язок в такому батальйоні, як там «Айдар», як там «Донбас», чи якісь інші батальйони. Я так думаю, що це мали б вирішувати, адже ці батальйони якраз є ударною силою. Я вам скажу, що проблема не просто з добровольчими батальйонами. Я займався початково, коли не було ще внесення змін про учасників бойових дій, оце в жовтні місяці, коли постраждали бійці нашої 51-ї бригади з Волновахи. І я подавав запити про те, щоб підтвердити, що дійсно вони були в Волновасі під час того, як їх розбомбили. То я стикнувся з проблемою, що наша 51-ша бригада стояла в Рівненській області на полігоні. Досить великі були труднощі для того, щоб дійсно підтвердити, що наша 51-ша бригада була перебазована в Волноваху і брала там участь в антитерористичній операції. Це великий плюс, що все-таки сама держава дійшла і внесла такі зміни до закону про те, що учасники антитерористичної операції прирівняли до учасників бойових дій. Однак проблема вона залишена. Комісаріати, куди ми звертаємося, вони не підтверджують нам пересування військових частин. І, скажімо, в самих військовозобов'язаних дуже мало гарантій того, що сама держава розкриє дані, яким чином пересувалися їхні військові частини по Україні. Військові насправді мотивують все тим, що вищі чини військові, що оскільки мобілізація в нас була там ще в 41-му році, тому люди не знають, як чинити, як діяти. Але хоча вони так говорять, я не знаю, скільки це виправдовує, адже потім реальних людей,
судять, і це реальна біда. Ну, знаєте, я відразу згадаю, у нас в центрі міста є фотографія Дмитра Йовзика. Це мій знайомий, який загинув в Волновасі, було пряме попадання з гранатомета в бронетранспортер, і він згорів в бронетранспортері. То зі слів його дружини, їй прийшло підтвердження того, що він згорів внаслідок необережного поводження зі зброєю на Тучинському полігоні в Рівненській області. Ось і всі відповіді на питання гарантій. Мені невідомо про те, щоб вони отримали будь-яку допомогу, оскільки він був ще при першій хвилі мобілізації мобілізований. І я так розумію, що ось ті всі загиблі, які були до моменту жовтня 2014 року, вони будуть змушені звертатися до судів і доводити в якийсь спосіб участь за рахунок, мабуть, свідків, якщо документів не отримують, за рахунок свідків тих інших осіб, які вижили, принаймні, при бойових діях. В інший спосіб, ну, це просто неможливо. Коли ми анонсували цю нашу передачу, наш ефір, то ми збирали питання від конкретних людей стосовно мобілізації, які їх цікавлять. Одне з питань стосувалося того, що голова облдержадміністрації Володимир Гунчик сказав, що під час мобілізації буде робитися акцент на громадські організації, скажімо так, громадських активістів, які нині займаються здебільшого там забезпеченням армії. Можливо, це там спілка афганців, ветеранів Афганістану, Автомайдан, самооборона. Що ви скажете, чи якось це може бути врегульовано в правовому полі? Та ні, я думаю, що це все ж таки слова. Жодних впливів не може здійснювати голова облдержадміністрації на такі громадські організації. Це дійсно дуже добре, що вони є, і практично за рахунок цих організацій працює наша армія. Це, ну, це всім зрозуміло і відомо. Я думаю, що це просто гасла. Ну, можливо, якийсь діалог і ведеться з цими громадськими організаціями. Однак, як вплинути, чи залучити, чи активізувати їхню роботу? Радив би пану Гунчику спробувати організувати на місці, принаймні міста Луцька, якісь дійсно активні групи, які б навчали на місцях людей військової підготовки, там, цивільного захисту чи медичного навчання. Мені, принаймні, про такі групи невідомо. Я знаю, що займається самооборона, десь має якусь невеличку базу, але це обмежено коло осіб. Набагато більше є добровольців в місті Луцьку, скажімо, які б з великим бажанням навчилися б, як чистити зброю чи її розбирати, збирати і стріляти. Думаю, це всі б хотіли. Звичайно. Ось це нагальне питання. Тим більше загострюється конфлікт з Росією. Скажіть, будь ласка, після новорічних свят буде проходити четверта хвиля мобілізації чи четвертий етап першої хвилі? І якщо я закінчив військову кафедру, то чи можуть мене примусово змусити йти в армію, якщо я не буду підписувати документ добровольця? Таке питання від наших глядачів. В будь-якому разі особа, яка пройшла військову кафедру, вона є офіцерського звання. Вона є зобов'язаною особою, військово зобов'язаною, яка стоїть на обліку. Якщо немає жодних перешкод, що стосується стану здоров'я, то ця особа змушена буде виконувати свій конституційний обов'язок і дійсно вона буде залучена до військової служби. Наступне питання від глядачів. Чи може мобілізований вибирати батальйон, в якому служитиме? Я вже стикався з такими питаннями. Скажімо, у мене кілька було випадків, коли переформовували 51-ту бригаду і сформовували 14-ту бригаду. Знаходили можливість, дійсно писали відмову про те, що не хотіли брати участь в якраз мобілізації в цю військову частину, 14-ту бригаду, і переводилися в Яворів, в, я не пам'ятаю номер військової частини. Це можливо, це нічим не заборонено. Принаймні, тут, можливо, мабуть, може бути прив'язка тільки, якщо особа володіє вузькою спеціальністю, яка не може бути там використовуватись в іншій бригаді чи в іншій військовій частині і прив'язана до якоїсь військової техніки. От, скажімо, якщо у нас спеціальність танкіста, ну, його ж в аеромобільну бригаду не візьмуть. Скажіть, що може вимагати від держави мобілізований, ну, він вже, скажімо так, пройшов навчання в навчальному центрі і його відправляють там в зону бойових дій чи в зону АТО, як тепер це називається.
Які, на які засоби захисту, на яке обмундирування, чи десь законом передбачено, що є там певний перелік, що держава має забезпечити? Ну, якщо брати до уваги тільки закони, так, з якими я маю справу кожен день, то такого переліку немає. Можливо, є якісь внутрішні накази Міністерства оборони по переліку обмундирування, вони мають бути. Але, ну, принаймні в нас до них доступ закритий в адвокатів. Це, швидше за все, вони є. Звичайно, от те, що стосується харчування, що стосується обмундирування форми, забезпечення зброєю для виконання завдань, це передбачено на законодавчому рівні. Але що стосується, там, скажімо, бронежилетів, та, 5-го там, 6-го класу, якого вони класу мають бути, практично в адвокаті до цього доступ закритий. Скажіть, якби зараз ввели військовий стан, про який так багато говорять, яким, можливо, хтось спекулює цим питанням, а можливо, і досить доречно це згадують, і чи вирішило б це питання статусу, взагалі інші питання, пов'язані з мобілізацією? Звичайно, це вирішило б, тому що всі особи, які були мобілізовані, там, зокрема, це було б набагато більше розширене коло осіб. Друге питання. Я думаю, що більш суворо ставилося б до формування списків. Не було б тоді необхідності перевіряти період перебування в зоні там, антитерористичної операції, як це є на цей момент, де відбувала та особа, та чи інша особа, якісь там брала участь в військових діях. Там би, мабуть, більше бралося до уваги, в яку військову частину особа мобілізована, і де ця військова частина перебувала в період перебування військової дії. Я думаю, що це спростило б процедуру і отримання пільг, і взаємовідносин між зобов'язаними і офіцерським складом. Скажімо, от зараз на цей момент приймається закон про те, щоб суворіше могли обирати покарання особи офіцерського складу до військового зобов'язаного, оскільки є погана вкрай дисципліна. І, скажімо, там аж до застосування фізичного примусу при невиконанні якихось бойових завдань чи наказів командирів буде допускатися. Я думаю, що це все іде підготовка до введення військового стану, оскільки нагромаджуються військові підрозділи Росії на кордоні України, і ми повинні бути готові до того, щоб відносини були все суворіші і суворіші. Мені відомо, останнім часом, ну десь, не знаю, можливо, там за останні півроку, чи було прийнято зміни до законодавства, які посилили відповідальність за ухиляння від служби. Яким чином змінилася ця відповідальність? Я думаю, що це, швидше за все, мова йде про роз'яснення Вищого спеціалізованого суду, про те, щоб ці покарання були більш суворими. Тому що я говорив уже попередньо, що в Сокальському районі от, Львівської області зафіксовано 510 гривень штрафу за те, що особа ухилялася від мобілізації. Ну, що таке 510 гривень? Та звичайно, що якщо така судова практика буде існувати, то будь-яка особа буде краще платити по 510 гривень штрафу. Говорив про те, що є 3 роки позбавлення волі. Я думаю, що така відповідальність, якраз про таку відповідальність говорить в зв'язку з практикою судів. Тому що є ще одна проблема, тобто, де вноситься... Хтось, можливо, на цьому заробляє, і зрештою для того, хто не хоче служити, досить вигідно заплатити. Звичайно, 510 гривень штрафу заплатити. Є проблема ще одна. Є проблема, от створилися військові прокуратури, да, в зв'язку з антитерористичною операцією, відновили їхню діяльність. Вносяться відомості в єдиний державний реєстр. От колись порушувалась кримінальна справа, а зараз вносяться відомості в єдиний державний реєстр до судових розслідувань. Де внесення ці відомості? Це проблема. Скажімо, якщо особа ухилилася від участі уже в антитерористичній операції в Миколаєві, відомості вносяться там. Ми намагалися звертатися до нашої місцевої військової прокуратури для того, щоб перевірити, чи дійсно внесені відомості там, чи порушено кримінальну справу. І наша військова прокуратура розводить руками, вони не знають, чи там внесені відомості по особі, яка от ухилилася від участь в антитерористичній операції. Немає загальної бази даних? Швидше за все. А чому тоді не можуть надати відповідну таку інформацію? У мене є кілька клієнтів, які на Волині є і самовільно покинули військові частини. По них не прийнято рішення, вони не можуть повернутися на роботу в зв'язку з тим, що там накази видані про участь їх у антитерористичній операції, в зв'язку з мобілізацією. І особа в підвішеному стані. Вони не знають, чого їм чекати. Чи повертатись в військову частину, щоб їх притягнули?
чи все-таки немає відомостей, і вони можуть далі безперешкодно служити. Ось така проблема. Скажіть, якими документами врегульовано умови, за яких людина не може бути мобілізована? Є кілька законів. Ось закон про загальний військовий обов'язок і військову службу. Є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От, скажімо, якщо брати про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він більш свіжіший, останні зміни вносилися в цьому році, в липні, то за цим законом тут стаття 23 роз'яснює, які підстави для відстрочки від призову. І далі дається роз'яснення, хто не може бути мобілізований. В законі про загальний військовий обов'язок, який вже є в нас є більш старіший, в цьому законі також є підстави, які вказують на те, коли особа може бути відстрочена від призову на військову службу, стаття 17, зокрема. І, відповідно, також вказується умова, за яких особа взагалі не може бути мобілізована. Ну, можливо, назвіть. Значить, дивіться, якщо стосується відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, оце, що нагальне у нас зараз питання, то за цим законом про мобілізацію говориться про те, що не можуть бути мобілізовані заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємства, установами, організаціями у порядку встановленого Кабміном. Крім того, ті, які не придатні до військової служби, за висновком військово-лікарської комісії станом здоров'я, хоча вони при збігу 6 місяців знову ж таки проходять наступну військово-лікарську комісію, чи не відупали обставини ось цієї відстрочки. Крім того, не підлягають мобілізації чоловіки, на утриманні яких перебуває 3 і більше дітей віком до 18 років, і такі особи можуть бути залучені до мобілізації тільки в тій місцевості, в якій він проживає, щоб це не усувало можливості виховання дітей. Крім того, за цим законом передбачається, як я вже попередньо говорив, жінки можуть бути мобілізовані чоловіки, щодо них допускається відстрочка, якщо вони самостійно виховують дитину, є одинаками віком до 18 років така дитина, і знову ж таки вони можуть бути мобілізовані тільки за місцем свого проживання. Крім того, відстрочка може діяти на жінок і чоловіків, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої і другої групи, до досягнення неї 23 років. Крім того, відстрочка поширюється на усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського опікування віком до 18 років. І знову ж таки вони призиваються в місцях за місцем свого проживання, за їхню згоду, обов'язково їхня згода. Також відстрочка діє на зайнятих постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно законодавства України у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд, народні депутати, депутати Верховної Ради автономної, ну, Крим у нас передбачено законом, хоча він на цей момент анексований, і інші військовозобов'язані, бо окремі категорії громадян передбачені законом випадках. Ну, резервісти, я говорив, і особи альтернативної військової служби. Як я вже вказував, також за цим законом призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають студенти і аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. Ви згадали про депутатів. Нещодавно була спроба в Верховній Раді внести зміни, так, за якими і народні депутати можуть бути призвані. Що наразі з цими змінами? Чи діють вони? Нічого. Як ви це бачите взагалі? Я думаю, що це абсолютний популізм. Я для себе, знаєте, так заради сміху уявляв, як депутати будуть мобілізовані в зону на цей момент АТО. Це, мабуть, була б корисна практика, тому що можна подумати, яку армію з собою привели б депутати для свого захисту. Однак я вважаю, що це корисно було б, звичайно, тому що це навіть підняло б бойовий дух нашої армії. Якби поруч з ними були депутати, посадовці, якщо особи, які володіють лідерськими якостями, можуть щось організувати на місцях чи в Верховній Раді, звичайно, вони могли б просто навіть підняти бойовий дух осіб. Вони могли б бути на статусі там психологів, принаймні, але це вже було б корисною практикою. Але я вважаю, що це простий популізм, який ні до чого не приведе. Бажаю, щоб в нашій державі менше було популізму, щоб ніхто не ухилявся від військової служби.
щоб держава визнавала своїх воїнів і їх шанувала, а не відмовлялася від них. І нам всім бажаю, щоб ми жили в мирній Україні, в мирній цілісній Україні. Дякую вам за роз'яснення. Нема за що. До зустрічі.